Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер і пан Руслан. Доброго дня всім! І сьогодні вирішили зняти відео про такий атрибут арбориста, як коса. Можливо, що хтось називає гусінь, можливо, ще хтось якось по-іншому називає. Недавно було в групі арбористи пост такий був, і хлопці питали, хто яким користується. Я викладав свій, ось такий от, свою гусінь. Там на фото, здається, було теж зображено ролик, яким хлопці користуються. Ролик в них, звісно, трошки, не хочу їх, так сказати, ображати чи ще щось, але його краще було б доробити, тому що він такий корявий, блін, ну, в самий, скажімо так, непотрібний момент може наробити багато лиха, тому що що тих, що там в них края, може десь трохи вірьовку перетерти. Ну, але ми не до того, ми хочемо показати, чим користуємося ми. І так, поїхали. Особисто я до цього користувався просто ось такою звичайною штукою. Це мені пан Руслан зшив, як називається така, кільце. Ну, да, це петля. Петля. Ця петля використовується грузовий парашут воєнний, на якому викидають з самоліта техніку. Матеріал досить дуже прочний. Прочний, да. І що я робив? Я просто брав, вилазив на дерево, зверху мені треба було зацепитися. Я робив, скажімо так, або петлю, або в два рази заматував. Сюди я цепляв, зараз візьму свій карабін, сюди я цепляв просто ось такий ролик. І в мене була ось така система для грузового шнурка. Це просто, без всяких там заморочок, без нічого, ти собі раз поцепив і можеш собі спускати. Воно, в принципі, досить надійно, безпроблемно. Єдине, що... Я можу показати це. Ось такий варіант є. Ось такий варіант є. Теж. Це ремень, як це називається? Для затяжок, для фур. Для фур, да, стропа 50-ка, два кільця по краях прошита. Я теж поначалу, це мої перші, усе ставився такий ролик, сюди уцеплявся. І другий кінець так же само продівався на дереві, і він на дереві, виходить, як затягує. Самозатяжне. Там хвіст, якщо висить, ну, там тонка ветка, можна два рази провернути. Ну, основно ріжеш, чим мені сподобалося такий момент, я собі ріжу, я собі раз відпустив, чуть нижче впустив, воно раз затягнулося. Зрізав колодку, спустив опять, витягнув, опустив нижче. Да. Тобто не треба його кожен раз знімати, розв'язувати узли. Воно як петля. Раз затягнулося, і особливо мені дуже подобалось на соснах. Вони скользкі, і воно як виходить, вплаче, да, воно затягує хорошо. Але ми на цьому не зупинилися, пішли далі. І ну, такі варіанти. Да. Тобто кожен може собі там пройти на ось таку. Такий варіант, щось, де вже воно прошито такимось карманами. Тобто воно прошите, ти собі можеш на любий розмір. Ти навіть хвост можна обматувати, ти можеш ось використовувати саме ось в такому варіанті. Хвост собі там висить, а ти ось тут поцепив. Ролик собі вставляєте. Ролика ти собі вставив. І в принципі кліпунав. І ти можеш просто, що теж досить близько. Давайте ми не візьмемо таку. Це буде саме простий варіант, щоб ви бачили. Карабін п'ятитонник, тільки використовуйте п'ятитонники, бо так розлітаються. І, наприклад, на ветки у нас є ось отверстие. І ми раз карабін сюди з роликом. Все, у нас вже точка є з прив'язуванням. Треба скоріше витягнути більше в друге отверстие, да. Можна для страховки в одне отверстие, а потім ще в одне кинуть. Ну, це вже так, для безпечності, щоб дві петлі було, ну, прочніше. Тобто така теж пошита. Охваточка така. Не охваточка, верніше. Ми кажемо не гусениця.
То як, так, але ми... після того ми пішли ще далі і почали робити ось такий це гусінь пана Руслана, він якраз розкаже про неї. Да. Це я 2 роки назад був у Фінляндії, да, побачив такий матеріал інтересний. Ну, воно як леска, але що мені сподобалось на цьому шнурі, щоб ви розуміли, прив'язували кораблі. Прочність дуже сильна, ну, така мощна. Не знаю, як він правильно називається. Він як дайнемо, теж як трубка йде, така плететься. Ну, я собі вирішив попробувати, зробив собі таку гусінь. На ньому скидав дуже такий приличний вес, десь в діаметрі до метра і метра півтора тополя, колоду. Отак тупо скидував, вона на ньому висіла, більше вірьовка трещала, чим гусінь. Да. І отакий от ролик. Алюмінієвий ролик, щочки, п'ятерка метал, тримають. Що тут цікаво конструктивно зроблено, що тут прораховано сама різьба так, що по-перше, коли ви на висоті будете його розбирати і запаковувати, вам не потрібно його нічого робити, не притримує, тому що тут теж різьба, і ось цей штовк, він не випаде звідси, він тут буде триматися. Втулки повністю нарізана, ну, різьба. І коли ви цей шток докрутили сюди до кінця і сюди перекладаєте, він зразу йде по різьбі і зразу ж його бере і прижимає. Тобто тут, якщо ми зараз візьмемо, бачите, воно не... Тобто я його навіть ще не докрутив, а воно не розходиться. Тобто воно тут не розійдеться, воно досить моцно йде. Навіть якщо ти ось взяв просто наживив, не докрутив, все рівно воно не розлетиться, тому що він тут ось на різьбі вже держиться. І за счет різьби внутрішньої і цього, що йде на цій щічці, воно не розходиться і гарно тримає. Ну, а так взагалі, коли ти повністю зжимаєш, то тут воно, в принципі, мертве. І бачите, ход різьби розрахований так, що воно, в принципі, ти... Воно тут тобі не буде заважати. Воно, ну, чітко так само зажимається по центру. Флажок вниз. Все, флажок донизу. Ти донизу запустив, і все не треба. Бо, можливо, там десь тут торчать, да. І воно тут буде заважати. Коли притуляється, тому що теж можна не угадати, де як розверне ветку, ну, да. Десь може ролика, да, до дерева прижати. Тобто воно не мішає нормально. І плюс прочність. Розриву щочок, да, як правильно, там може й боком стати ролик. Буває таке, да. Але за счет того, що тут різьба повністю всюди і такий шток серйозний, йому вже нічого не страшно. Ну і саме головне, що він тут зроблений досить охайно, каплевідна форма, дельовка не буде перетиратися. І це штука надійна і довговічна. Раз взяв і забув про нього. Ну, а я що, я пішов далі, щоб геть полегшити собі вес, скажімо так, який тобі треба піднімати. Працю, то так, да, я взяв ось такий кевларовий шнурок. Це шнурок... Синтетичний дайнемо. Синтетичний дайнемо. Він у мене... Десятка. Десятка, 4,5 тонни витримує. Який в ньому плюс? Він дуже легкий. Тобто, якщо брати навіть порівнювати з цим або ось з цим, то цей набагато легший і витримує, скажімо так, таку ж саму нагрузку, як і ось ця швея, чи, скажімо так, ось цей чудовий канат, який витримує. Ну, я навіть не знаю, скільки сказати, що він витримує. Ну, да. Але він вийшов досить випробуваний, досить компактний, і так само він ось тут переплетений. І ти собі будь-яку собі треба діаметр, ти собі зробив, зацепив і працюєш. Штука досить така корисна, і зараз таки я цим і користуюся. Хоча, в принципі, є... Хочу сказати, може комусь потрібно, в нас, в нашому місті, є можливість таку шлію купити. Може комусь потрібно,
Ми можемо купити і вам вислати. Да, можемо? Да. О, також ось такою ми користуємося. Ну, да, є, це хороший матеріал. Він йде, він всередині йде як трубчатий. Тобто, можна навіть мене товариш один взяв всередину і ще запустив десятку вірьовки і зв'язав. Вийшло десятка вірьовки плюс стропа. І в нього теж такий от на ролик страховочний цей ус. Ну, такі ролики теж пан Руслан робить. Це всі три ролики, це всі його робота. Якщо комусь потрібно, будуть в найближчому часі в наявності ось такі ролики. Тому кому цікаво, то дзвоніть, замовляйте, може, можу зробити. Про ціну нічого не можу сказати, це ну, буде да, трошки пізніше, бо зараз відпрацьовуємо зараз систему їх зборки, шукаємо матеріали, підготовлюємо необхідні запчастини. Тому, якщо потрібно, то можемо зробити. Одне можу сказати, це буде 100% дешевше, ніж пецель, і не менш надійніше. Ну, я хочу ще одне сказати, що я ось дивився сторінки інтернету і нема грузових да. таких мощних. До речі, да. У нас щось я не, ну, не наблюдав. Є там в Європі ці європейські алюмінієві ці такі здорові, ну там ціна дуже велика на них. Що можемо сказати? Плюс зроблено в Україні якісно з нормального матеріалу. Ну, можливо, мінус, що він трошки важчий за пецель. Але я не думаю, що то досить суттєвий мінус. Він цепляється один раз на дереві. Це його в руках не тягаєш. Да. Зато людина буде себе спокійно почувати, спокійно, тому що це міцна і надійна штука. Ну що ж, ось такий був невеличкий огляд цих наших черв'яків чи коз, як правильно. Вам дякуємо за перегляд. Гарного дня, до нових зустрічей.